як ми можемо вибудувати структуру влади, структуру життя в районі для того, щоб ми змогли далі жити. Не тільки виживати, а жити, думати, як розбудовувати нашу громаду, наш район. Близько 60 голів селищних рад та представників від районної ради ознайомились із новими реформами. Подібний круглий стіл відбувся раніше у Хмельницькому. Метою ж нових змін є покращення життя та об'єднання громад шляхом отримання в розпорядження основних ресурсів та надання якісних послуг. Але в новому законі багато незрозумілого та недопрацьованого. Оце, зокрема, процес обрання чи призначення староста у територіальній громаді. Старости обирають, але моя пропозиція внести зміну. Старост призначає, а за погодженням територіальної громади із числа цієї громади. Експерт Андрій Ткачук розробив проект з об'єднання селищних рад у територіальні громади. Прикладом став Волочиський район. На карті добре видно розселення людей. Села Наркевичі та Юхимівці складають найбільшу сільраду району – від 1600 осіб. Поруч в межах 10 кілометрів знаходяться села, які б могли приєднатися у цю територіальну громаду. Якщо брати по кількості жителів і географії, воно дуже красиво все розмальовано. Ну тут є такі населені пункти, як Грибкодуби, Крапські, Захарівці, по-перше. Сполучення немає між цими, як між Захарівцями і Крапськими приблизно там ще є об'їзні дороги, можна добратися до центру. То Грибкодуби – це Хмельницький район, там треба їхати майже 30 кілометрів, щоб добратися до Наркевич. Виникає ще одне питання – про дороги з твердим покриттям. Відповідно до закону, про добровільне об'єднання територіальних громад, сполучення між селами має бути асфальтованим. Станом на сьогодні Міністерство інфраструктури, яке відповідає за дороги, є обговорення і розроблення приблизно такої форми, що держава має зараз визначити основні напрямки, і якщо от ми говоримо сполучення Наркевичі Рідкодуби, це також буде напрям, який потрібно. Держава має збудувати і передати управління, обслуговування вже нових територіальних громад. Перед об'єднанням двох громад із різних районів Верховна Рада має погодити нові межі. Об'єднання – це ключовий елемент реформи. Вона має бути здійснена до початку чергових місцевих виборів, які відбудуться у жовтні 2015 року. Прийнявши усі пропозиції від сільських голів, Сергій Лабазюк буде лобіювати їх уже цього тижня у Верховній Раді.